Доброго дня. Це наш реабілітаційний, я ми вас вітаємо в нашому реабілітаційному центрі. Вони навантажують свої і розвантажують свої свободи. Це левітас, який можна підвісювати. Це много. Левітас, який можна підвісювати. Це заводи і рани, зменшує рідовий синдром, вони свої вигляди. Якби все, що потрібно, надалі реабілітація. Отлично, так? 38. А можна? Дружина подарувала жмага. Ні, а автограф. Ну, то ж моя персона. Їх можна на екотерапію, але я не знаю. Бойовий медик. Бойовий медик? Так. Вітаю зі всіма. Дякую. Ти ще працюєш. Дуже вдячний. Бачимо. Працюємо. Стараємося їх реабілітувати. Прекрасна умова. Дуже дякую за вашу роботу. Військові задоволені, так? О, ми стараємося. Ви молодці. Молодці. Ще з Криворогу теж просто. Всі. Так, з вечірнього бульвара. Знаю. З собою дуже таку гарну почву, наш колектив, наша ізюмінка – це мінеральні води. Розрішіть? Наші бійці, підводні витягування хребта, підводні тренажери для розробки рухів. Кожен реабілітолог індивідуально працює з окремим пацієнтом. І врач ФРМ... Працюю у військовій облдержадміністрації. Куди? Туди? Там. Так? Так. До перемоги. Дуже вам. Хотіть всім ще знати. А у вас тут жінки працюють? Так. А сьогодні у нас така велика географія. І всі ті години були з лікарями різними, військовими, цивільними, всіми тими, хто дає життя нашій державі і допомагає як військовим, так і цивільним населенню, всьому нашої держави, від дитини до дорослих. Ми в Дніпрі, в Миколаєві, в Очакові, нарешті в Одесі. Я хочу вам подякувати. Я знаю, що ви також з різних куточків нашої держави і допомагаєте нашим бійцям і людям, абсолютно всім, також в різних куточках України, там, де так важлива ваша допомога і ваша робота. Я хотів би вам подякувати щиро від себе, від цього українського народу за вашу працю, за вашу службу,
велика вдячність і велика повага за все те, що ви вже віддали нашим людям за весь свій час, досвід, професійність, ну і ваше здоров'я, ви його віддавали заради здоров'я інших. Вітаю, бажаю вам перемоги, здоров'я вашим близьким і всього тільки найкращого. Слава Україні! Дякую. Дуже дякую.